30 жовтня на кілька годин третина Тернополя залишилась без опалення та гарячої води. Подачу газу до котельні на вулиці Київській припинили відповідно до доручення НАК «Нафтогаз України». За словами міського голови Тернополя, чинне законодавство забороняє відключати газ саме під час опалювального періоду. Місто споживає в день в середньому 150-200 тисяч метрів кубічних газу. Ліміт газу, який пробував довести «Нафтогаз України» через «Міськгаз», це 38 тисяч на один день. Зрозуміло, що цього газу не хватить на елементарні потреби. Тому ми як купили котельні, так і будемо продовжувати працювати на котельнях. Ніхто не буде зменшувати споживання. Буде спроба зменшити подачу тиску газу, ми будемо відповідним чином реагувати, оскільки, я вже говорив, сьогодні діючим законодавством це є заборонено. І це є питання 200-тисячного міста, це питання 200 тисяч людей, і не можна в опалювальний період, коли починаються морози, гратися з тим, що відключати або зменшувати тиск газу. Питання виділення лімітів газу з 1 листопада сьогодні вирішують у Києві. Про це телефоном провінційним вістям повідомив голова наглядової ради «Тернопільміськгазу» Віталій Бобрівець.